Вона обрала професію своєї мрії. Бути візажистом Анастасія, вихованка Маріупольської школи-інтернату, вирішила не випадково. Неабиякі здібності відкрила в собі нещодавно. Складна доля, втрата батьків спонукала її до того, аби змінити світ на краще. Перші кроки Насті бачили наші кореспонденти. За допомогою пензлів для мейкапу Настя може творити. Каждая женщина, мне кажется, и девочка хочет красиво краситься, но она не знает, как бы, с чего и начать, и что делать. Для когось стати принцесою – це одягнути гарну сукню. А для Насті – це передусім чарівний погляд та доречно підібрані кольори в макіяжі. Дівчина поки що практикує свої здібності на однолітках. Я йду в школу, ко мне подходит девочка с 9 класса, сама с 8, и она меня просит очень часто красить брови. Індустрія краси набирає оберти у всьому світі. Настя намагається не відставати та дуже хоче навчитись у досвідчених майстрів. Сейчас это мое увлечение, я все делаю, чтобы научиться узнать что-то большего и быть как более идти к профессионалу, чтобы когда я уже смогла пойти к визажисту на курсы, и чтобы я уже знала что-то. Бажання дівчинки здійснилося під час мотиваційної зустрічі з амбасадором фонду Ріната Ахметова Максимом Сікурою. Ще зранку Настя й гадки не мала, що ввечері відвідає салон краси та навчиться нового. Завдання у дівчинки було не з легких. Півобличчя у моделі фарбувала вона, а другу половину – професійна візажистка. Я безумно рада, что я познакомилась с такой творческой девочкой. Я всегда рада делиться своими знаниями. Увесь час дівчинку підтримує амбасадор фонду Максим Сікура. І вуаля! Права сторона нашої моделі, обличчя нашої моделі Аліни. Дивіться, це робила Альона. Вітаємо, Альона, дуже красиво. Дякую. А тепер та-да-да-да-да-да-да, хвилюсь? Та-да-да-да-да-да-да-да, пам! А це робила Настя. Бачите різницю? Ні. Вона хоче цим займатися, вона сьогодні отримала корисні поради. І ми дуже всі сподіваємося, що цей проєкт і ось така форма, як майстер-класи, допоможе їй зробити цей перший крок і знайти себе в цій професії. Бажання робити красивими оточуючих – це суперсила Насті. Саме надихати покликані зустрічі, які проводить фонд Ріната Ахметова. Із 2018 року амбасадори фонду провели 34 мотиваційні зустрічі, участю яких взяли понад 700 дітей. Я благодарна фонду Рената Ахметова, потому что благодаря этой возможности я смогла пообщаться и узнала что-то для себя новое. Я сделала большой шаг к своей мечте визажиста. Наталія Луба, Вікторія Чистюхіна, Оксана Корчма, Євген Якунін. Деталі.